того, куда же це веде. Ось Ірант. Їдемо в Київ. І тут зараз десь має бути Вадим Саханда. Не забуваємо про лайки, підписки та перегляди. І коментарі обов'язково. І зараз зустрічаємо тут Вадима десь. Ми сьогодні їдемо в Київ на ВДНХ. Можна навіть трошки надьорти. Пістрі. Так, камеру протер. Де цей тюбик? Так, це не Саханда. Так, де Саханда? Ого. Навіть не в кінці перегону, не пролетіли його. Де цей Саханда, блін? Йо-моє. Не видно, що там. Де Саханда? А де якщо... Навіть кабан з нами. А Саханда, який зарані позвонив, сказав, тебе скоро втяг, а Саханда запізнився. Ми з ним балакаємо, він каже, я зараз під'їжджаю до перона, а потім він такий просто, ага, тому що тяга вже уїхала. А, до речі, кабан в першому вагоні, і він каже, де виходить, я кажу, та просто скажи, в якому ти вагоні зараз прийду, він каже, я в першому, я не прийду, то що ми в останні. Ладно, короче, їдемо до Білічі і рішаємо щось Саханда. А це рафляне, звісно, ти кидаєш такі прям модні. Ми на місці. Навіть кабан вийшов. Я йому по фасу сказав, куди де не виходить, він вийшов правильно. Саханда просрав тягу. Він йде на автобусі, на щастя. Крім нього всі в зборі. Ми могли сісти на автобус, там на нас 56-й, поїхати спокійно. Але ми хороші друзі, ми почекаємо півгодинки його. Сядемо на наступний автобус, який буде на Академ. Правильно? Да, Вадим. Да, Вадим, ми про тебе заботимося. Не запізнюйся більше, що навіть кабан, всі є, ну, ти один, організатор, і запізнився. Кабан подумав, що це марша з цієї штуки, не поняв, фотограф як. Кабан, що ти зробиш сьогодні? Що там? Я нічого особливого. Та я теж, я здох після вчорашнього дня, я не можу. Він приєдняється, то що, він зараз приїде і буде прочний. Саханда сказав, що через 5-7 хвилин буде, він вже підлітає, тому ми встигнемо на наступний, і це кайф. Дивіться, який тут челленджер, але головне ззаду, то ото Вадим отак от стоїть по путку, визнімає кайфа на трасі. Що ти, мексиканець? A few moments later. Да, Вадим, що ти скажеш глядачам? Що ти запізнився? Не можна їсти багато. Я вроді і прокинувся в 7:20, а після того не міг заснути. А, перед цим я ще прокинувся в 6:20. Тільки дивлюся, що за ерунда. Всю ночь, коротше, один відос тіктока крутився. Після того заснув, проснувся в 7:26. Полежав, тіктоки подивився, ютубчик подивився, потім долюся 8:30, починаю збиратися, щось там вийшов, доїжджаю, дзвонить Тимофей, дивлюся на час, а там уже 14 хвилин, думаю. A few moments later. Їдем, типу, кабанчик уже главний, забай. Сидім по триплеру. Later. ВДНГ. Да, полосочки криві, конечно, криві. Я не знаю, хто їх малював, але це криво. Там вообще. Итак, братики, приїхали на ВДНХ. Сейчас жорстко покатаємося і будемо їхати в центр. От перший трюк і останній. Ну що? Все. Достатньо? Да. Все. Короче, перенеслись ми на американку. Зараз Сергій покаже нам лінії всякі. Пішли з ним, я не шарю нічого. А, це лайтовий якийсь. Ну так, це лайтовий. Ми хотіли по рофлу переключитися зразу на інший спот, а так і вийшло, що ми там нічого не зняли. Я б на той ВДНК і не їхав, а ти з самого початку казав, що ти... Первое, что тут было? Вот это в американке первый был памп? Ну это был просто вот этот трек. Да. А тут можно легко заблукать, как я бачу, блин. Йоу, Мену. Каже, без гадок. А сам тормозит, жопа. Нет.
Курва. Да, нормально. Капец, один два. Все, я потерялся. Все, я уже потерялся. Малезненькие столики. Блин, у мене грівся піску. Це саме головне проблема. Йомай. Ігнали оці у столі. Богдан, парвочки? А що, курдочку трошечки ледь дорожки? Трошки розтік. Вони першим то багато. Ну таке, розкат. Розкатимся далі. Перший трошки перелітаю, ну ладно. Зараз чисто долетів, другий, хай. Продовжуємо робити трюки в лінії на цій дуже кайфовій лінії з двох столиків. Просто мені це подобається. Продовжуємо робити кайфові лінії. Зараз буде трюк, який я робив, напевно, один раз. Який в мене вийшов, і все. Задоволений катка на дьорт. Трохи впалося на пампах, але це от саме кайфово було з цього. Ці два століка. Дуже класно. Їдемо купатися. Якась феофанія, перший раз тут. Починаємо, братики. Скорость, конечно, хорошая. Не тормози! Тепер у нас людей, наверное, чоловік 20. Да, багато людей, класно. Що там, Вадим, як там? На стріт поїдемо. Та ж ми по часу, конечно, там будемо, конечно, години дві максимум. Чого?
Ну, нам сейчас звідси виїхати. Ну окей, три. Ух ты ж. Later that same evening. Типа вирішили ми не їхати в стріт, тому що немає вже часу. Катаємося на ВНХ, чи просто і все. От скільки байків у нас, при тому, що багато людей ще катаються. Зараз вдягаю захист, ну, починаю кататися знову. У нас ще трошки часу катання на ВНХ, спробую зробити лінію непогану і все. Later that same evening. На таких от рухах я достаю. Да. Кабан Викторович. Я стою, я с Жекой. Я с Жекой из рта. На таких вот имбовых рухах, слушайте, зачем нам честно? Смотрите, похороны, свадьбы, праздники детские.